Намагалися зробити так, щоб кожного року приїжджали нові люди, а це перекладачі, письменники, видавці. Умовно ми ділимо програму на дві частини. Це є заходи для студентів і професіоналів, тобто це перекладачі, філологи, викладачі, професійна аудиторія загалом. І є заходи для більш широкої аудиторії, в принципі, яка цікавиться літературою. Учасників у нас близько 25. Це з різних куточків? Так, це з різних куточків України, і навіть одна німкеня цього року в нас бере участь в проєкті «Ландшафт», який сьогодні ввечері відкриватиме фестиваль. Це проєкт спільно з українським поетом, менеджером культурних проєктів Грицьком Семенчуком. В коміксах потрібно, щоб репліка влізла от в цю хмаринку, де знаходиться репліка. Тобто цим переклад коміксів трошки споріднений із кросвордом, тому що тобі треба не лише передати зміст, тобі ще й треба підібрати слово потрібної довжини. Ну, ти сидиш як над кросвордом думаєш.